Міністерство аграрної політики і продовольства підвищило прогноз експорту зерна з України за підсумками 2016-2017 маркетингового року до 41 мільйону 600 тисяч тонн. Про це розповів міністр аграрної політики і продовольства Тарас Кутовий. За його словами, зростання відбудеться завдяки більш високим очікуванням по кукурудзі, експорт якої може скласти 18,5 мільйонів тонн, в порівнянні з прогнозованими раніше 17 мільйонами 100 тисячами тонн. Загалом у поточному сезоні Україна отримала новий рекорд урожаю зерна – понад 64 мільйони тонн. Експорт на сьогодні очікується на рівні 41 мільйон 600 тисяч тонн. Перспективи вітчизняних виробників вина та майбутнє місце цього напрямку обговорювали учасники другого національного виноробного форуму, в якому взяв участь міністр аграрної політики і продовольства України. Сьогодні було згадано питання з фас-режиму. Справді, система і механізм, який запропонований сьогодні Верховній Раді для того, щоб вона його проголосувала, передбачає, що фактично спецрежим для вашої галузі відновлений у 100% вираженні. Єдине чином це буде монетизована операція, тобто є сума несплати в декларації, відповідно є позначення, що ви є платником відповідної групи, і вам відповідно держава казначейство в автоматичному режимі. Відшкодової суми, яка заявлена вами сплати. Тому це один із кроків. Є багато регуляторних моментів, які ми вирішили з попереднього року і минулого року. Я був тут присутній в ролі керівника комітету парламентського. Зі свого боку, міністр пообіцяв підтримку галузі. Підтримка від міністерства в тому складі, який він є, і за мене як міністра, однозначно буде спрямована на галузь. В цьому є моє внутрішнє таке бажання і переконання, що це потрібно зробити. Що би я хотів всім побажати в такому відкритті, це щоб галузь. Ми нещодавно мали зустріч з паном Лакареном. Я так дуже скромно стоїть в кінці залу, але двогодинна розмова, вона дала в тому числі мені додаткове відчуття, що ми повинні цю шляхетність галузь приносити. Люди всі, які в залі, і всі, які причетні до цієї галузі, це підприємці вищої проби в контексті тієї справи, якою вони займаються, моє особисте враження. Це створення продукту, який має такі дуже довгі традиції, і який може дуже довго жити навіть після нашого з вами життя. Тому, якщо Господь вам дарував це як напрямок вашої роботи, це прекрасно. Про турботи виноробів та взагалі виноградарів Миколаївщини ми неодноразово розповідали цього року. Для спільного та більш ефективного вирішення своїх проблем вони планують створити об'єднання. Це дуже серйозний вопрос. Об'єднання, може бути, прийдеться об'єднатися в клуб. Може бути, хтось захоче в кооперативи об'єднатися. Це дуже важливий вопрос. В клубі, допустимо, ми б чаще збиралися, вирішали якісь питання, допустимо, питання поїздок на другі райони, допустим, Запорожжя. Там дуже багато виноградарів, дуже багато селекціонерів. Якби це велика польза була. Ми б наочию бачили, як люди займаються цим ділом. У них там дуже великі показателі. Вони там на маленьких участках добиваються великих результатів. В основному нас цікавить щось все нове, нове. Вот, і тому те, що производиться вот, останнє час, тому що ринок цього требує красивую ягоду, требує мускатну ягоду, дуже ранню, і навіть ранню, пізню, але ринок має бути обезпечений виноградом стабільним довге, продовжительне час. Тому ягода має бути і середня, і рання, і сверхрання, і пізня, і зимою, яка храниться довго. Ціна, якщо буде чим качественна ягода, тим вона буде легше продаватися. Безпосередньо для виноробів цієї осені начебто були створені більш зручні умови, відмінено ліцензування. Безусловно, це положительний шаг, тому що, в принципі, в Європі дуже розвит малий і середній бізнес. І якби він є основним таким звіном для створення сировинної бази для виноделія. Надіємося, що там ще, звісно, є маса проблем при отриманні цієї ліцензії, навіть якщо вона буде недорого стоїть, там дуже багато документів треба готувати, дуже рутини, багато, дуже. Треба ще тут преобразування кое-які зробити, тоді, може бути, мелкий середній производитель почне працювати, створювати свої невеликі участки, свої
локальные вина оригинальные производить, уже наших украинские. Хоча процедура все ще є досить складною. Говорили про це на початку жовтня учасники семінару та свята вина в Одесі. Она существовала и существует по сегодняшний день. Это не только лицензия, это акцизный сбор. Но оно было больше заточено на зарабатывание денег с тех людей, которые что-то производят. Сегодня ситуация меняется в обратную сторону, что можно не только зарабатывать государству, да, а и что смогут люди сделать, донести свое качество до конечного потребителя. Это тоже серьезный факт. Вы знаете, наша страна как бы полна всяких неожиданностей. Поэтому я обрадовался отмене лицензии, но жду дальнейших действий. Мы собирались в Верховной Раде на круглом столу, где мы дальше рассматриваем вопросы о отмене этих пунктов, чтобы оставить там 20-10 пунктов, которые должен выполнить винодел для того, чтобы произвести и реализовать свою продукцию. Надо подумать, как организовать свое производство, особенно после позавчерашнего подписания президентом закона, наконец-то, об отмене этой лицензии. Надо подумать, а сейчас мы в Верховной Раде будем продвигать еще дерегуляцию этого закона, потому что там получается 145 пунктов надо выполнить, чтобы фермеру выпустить одну бутылку вина продать. Поэтому мы будем заниматься дерегуляцией, чтобы можно было нашу органическую продукцию, органическую, что такое органическая? Органическая – это без химии, без консервантов. Она содержится, так сказать, путем охлаждения этой продукции в холодных условиях. Тогда плюс 10 – это биологический ноль, и до плюс 10 можно вино содержать спокойно. Зимой это естественно, а летом, если надо, то охлаждать. Различные способы есть охлаждения. Поэтому я думаю, что в небольших количествах фермеры могут завоевать этот рынок органической продукции и даже потом, создав кооператив, отправлять на экспорт. Поэтому я всех призываю, виноделов, виноградарей, заняться вот этим продвижением, это не так сложно. Водночас є побоювання з приводу неконтрольованого виробництва продукції, сумнівної, м'яко кажучи, якості. Нужно все равно придумать какой-то механизм контроля производства вина гаражными кооперативами, которые начнут расти на всей территории Украины. Каждый начнет делать что-то свое и пытаться это все продавать. А насколько оно будет хорошее, все равно нужно, я думаю, что иметь какую-то единую лабораторию, в которой проверять это вино на стандарты европейского качества. И уже только после этого можно давать или не давать добро его продавать. Я думаю, что государство к этому так или иначе готово, и я думаю, что в ближайшее время подобные лаборатории просто начнут появляться. Ну, это мое такое личное мнение, а как на самом деле, какой механизм выработает государство, пока непонятно. А в тому, що за умови розумного споживання вино та інші продукти виноградарства можуть бути приємні, так присні, сумнівів немає. Ну, я і міністру говорив, що ми винуждені займатися органічним производством из-за безденежья. Потому что практически у нас земля не засоренная ни гербицидами, ни пестицидами. И мы обратились в швейцарскую украинскую фирму. Она нам ввела сертификацию 3 года и вот выдала сертификаты о том, что у нас земля является сертифицированной, у нас виноградные насаждения сертифицированные и у нас виноматериал сертифицированный, то есть вино. Поэтому, я думаю, что Бессарабия, как бы особенно южный край, фермерам и особистым селянским хозяйством надо идти на такое, как бы, органическое, то есть выращивать без химии. Что затраты с химией, они в десятки раз больше затрат, чем органическая это. Да, получается, продукции меньше, да. Но она получается качественная, конкурентная и можно. Как-то мы разговаривали на одной из выставок, представитель был с Израиля. И он говорит, вы понимаете, что у вас, говорит, золото. Я говорю, мы понимаем. Потому что у нас, говорит, уже на метр в глубину, значит, земля пропитана химией. А у вас еще ничего нету. Мои предки занимались, всегда здесь жили. И мне всегда это нравилось.
потому что не стыдно предлагать людям то, что вот, как Бог дал, вот так мы его и сделали. Ни сахара, ни ангидрит. Вот настоящий. Мы пьем натуральный сок, это вино не бродит, сок не бродит. И мы его тут же только слили, вот он свежий, вот буквально сразу. Заливаем, крепим его, 17 градусов, и практически это сок натуральный для взрослых. В первую очередь это живой продукт, здоровый продукт. И это немаловажно, потому что употреблять в небольших количествах, хорошего качества вино, это как минимум приятно, плюс это еще и полезно для здоровья. Поэтому совмещать с едой, есть классика, есть стандарты, которые красное вино – это мясо, белое вино – это рыба, морепродукты. Ну и розовое вино – это универсально. Важно подбирать, как играться специями и что вы имеете за продукт, как в еде, так и тогда уже можно понимать, какое вино лучше подходит тому или иному продукту. Вот эти сочетания, они сложились сами собой, но получили подтверждение в процессе эволюции того, что так более-менее правильно. Но на самом деле, что сложно понимать, что правильно, что неправильно, есть стандарт, который уже отработан столетиями, наверное, и получается только больше подтверждений того, что красное в классическом варианте – это красное мясо, белая рыба, морепродукты. Но на самом деле, кому что нравится, тот то себе и подбирает. Почему я сказал, что большую роль играют специи, когда красное вино не всегда может быть актуально с мясом или белое с морепродуктами. То есть здесь нужно играться. Поэтому, наверное, и существует профессия сомелье как таковая, которая раскладывает по полочкам и дает возможность людям максимально, тем, которым нравится как вино, так и еда, понимать, что все-таки лучше сочетается с чем. Виноградом занимается человек дуже давно, 25 років. І ну, нам це дуже подобається. Тобто це і хобі, і бізнес. Корисне і для здоров'я, і для бюджету, так як ми його продаємо великими партіями. І ну, чимсь треба займатися в цій країні. Стараюся зробити свій бренд. І вже хто в проєкті, вже вони знають нашу продукцію. Тобто вона відрізняється від усіх, що є тут. Тобто упаковка і якість.